Спеціалісти Державного архіву Житомирської області підготували виставку до Дня Героїв. Відвідувачам пропонують ознайомитись з друкованими виданнями та документами, що розповідають про наших славетних земляків. Головний спеціаліст архіву Руслан Кондратюк каже, що ми маємо вже близько 300 персоналій, які заслуговують на увагу. Герої України, ми тут, ви подивитеся, ми виставили не лише ОУН-УПА, мельниківці, бандерівці, тобто 20-го століття Другої світової війни. Але герої України – це ще національно-визвольні змагання 17-20-го років. Соколовський, Тютюнник, Мардалєвич і багато інших. І по можливості всі документи, які ми могли за цей короткий період відшукати в архіві і представити, ми їх знайшли і виставили на цих стендах. Нещодавно біля Свято-Преображенського собору в Житомирі було відкрито пам'ятний знак на могилі Омеляна Сеника та Миколи Стіборського. Однак небагатьом відомо, що на цьому місці поховані інші герої – Возний, Левицький, козаки директорії, вояки гетьманату. Там був створений невеличкий такий цвинтар героїв Української революції, але, на жаль, від нього більшовики нічого не залишили, але документи є, хто там похований. Директор архіву каже, що свято героїв мусить бути прийняте офіційно на рівні держави. Однак відсутність статусу державного свята не заважає українцям відзначати День героїв щорічно 23 травня. Це в нас поки що презентація окремих документів. В обласній державній адміністрації буде відкрита широка виставка із залученням документів Державного архіву області, з тим, щоб громадськість могла ознайомитися із цими документами. Ми копії документів виставляємо з тим, щоб знали про своїх героїв, про те, які українські традиції державотворення і її захисту, її будівництва. І хоч День героїв ще мало відоме широкому загалу свято, однак активна житомирська молодь святкує його щороку. Не виключенням стане й цей рік. Ми завжди пропагандуємо наших українських героїв, українські патріоти, наша виставка. Це є якби факт, що ми працюємо. Нам було цікаво долучити сьогодні, послухати, скажімо, побувати на такій вже виставці, тому що тут більш архівні документи. І це трошки інший формат, ніж ми працюємо вже з цим. І в цьому році буде смолоскипна хода 23 числа, 8:30 початок. Ось ми пройдемо маршем по місту Житомиру, обійдемо всі наші визначні такі місця, де поховані чи згадані наші житомирські герої. І закінчимо марш наш на... Пройдемо, до речі, через тюльпан, пам'ятник тюльпану воїнам-афганцям, де ми вшануємо героїв 95-ї бригади і закінчимо наш марш біля пам'ятника Шевченка. Такі наполовину підпільні.